Питання розподілу земель за межами населених пунктів сільських рад Кобиляцького району вкотре порушували на засіданні Координаційної ради Кобиляцького району. Присутні на ній зазначали, захоплення земель продовжується на території Озерянської, Шингорівської, Чорбівської, Іванівської та Червоноквітівської сільських рад. Наші люди не можуть оформити з 90-х, 2000-х років. Це соціальна сфера, педагоги, медики, яких там буквально 15 чоловік, їм надано по одному гектару. Так само у людей вже навіть виготовлені технічні документації. Вже по четвертому разу землепорядна організація переробляє ці технічні документації, але їм не погоджують. Головне управління Держгеокадастру Полтавської області яким чином тормозить виготовлення цих документів, коли проектні організації подають документи на затвердження, на експертизу, вони повертають, вишукують там якісь помилки. І ці документи знову виправляються, готовляться, знову вони подають і знову вони не проходять. Землю не можуть оформити навіть місцеві учасники бойових дій на Донбасі. Один із цих громадян – це є такий Ковтун Олександр, який приймав участь в АТО. Він не претендує на 2 гектара, він хоче оформити 1 гектар цієї своєї землі, який надано їм ще було в 90-х роках. І знову він отримує відмови. Люди обурюються. Уже почали організовувати мирні пікети. Зокрема, кілька днів тому перекривали трасу. Кажуть, на цьому не зупиняться. Перекривали трасу Кобиляцьку, тут нашу, Кобиляки Полтава, з єдиними вимогами, щоб людям надали можливість на цьому полі, де вони користуються цими земельними ділянками, щоб вони могли встановити право власності на ці земельні ділянки. На нараді очільники територіальних громад району наголошували на необхідності терміново приймати рішення та призупинити захоплення земель на території Кобиляцького району. Адже земельні ділянки, якими жителі району користувалися багато років і безуспішно намагалися належним чином оформити, опинилися у власності мешканців з інших областей. До обговорення долучилися й депутати Полтавської обласної ради від Соціал-демократичної партії Валерій Прядко та Микола і Сергій Жуки. На одну ділянку по 5 претендентів, по 10 претендентів. Одні люди тут вирощували споконвіков вже зерно, хай там з моєї допомоги чи чиєсь допомогою. А тут приходять якісь з Одеси чи з Львова якісь хазяїни, які вже будуть керувати цією ділянкою, цією 2 гектарами. Це не по-людськи. Це просто з-під нагайки, під якимсь нажимом все це робиться для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Наша місія – спасати людей, які живуть і працюють на цій, віддавати їм цю землю в оренду. 40% її треба вивезти, щоб за ту землю платили налоги, тоді буде в селах і в сільських радах і будуть гроші. Учасники засідання у Кобиляках дійшли згоди. Треба підготувати звернення до депутатів обласної ради, голови обласної державної адміністрації з пропозицією накласти мораторій на реєстрацію правоустановчих документів та виділення земельних ділянок до моменту створення об'єднаних територіальних громад. Незабаром має відбутися і зустріч із головою облдержадміністрації Олегом Сінігубовим. Ми звернулися до голови адміністрації, він нас почув і в п'ятницю буде зустріч з громадою, з головами сільських рад Кобиляччини і депутатами обласної ради від Кобиляцького району щодо цієї ситуації. Ми вимагаємо в нього негайно врегулювати це питання. Люди готові на все, на безлади, на будь-які радикальні дії. Цього не можна допустити, треба вирішувати це питання. Анатолій Васевич, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».